Їхали з настроєм до перемоги, бо знали, що суперник також молодий, також без досвіду, і ми мали його вигравати. Настроєм на виграш, на перемогу. Але так сталося, що програли. На перших хвилинах ми пропустили перший гол, помилився наш захисник один. Перший тайм ми зіграли таки 1-0. Потім ми вийшли на другий тайм, більш зібраніше, забили там зразу перший гол, 1-1. Потім вони зразу нам відповідь забили, 2-1. Потім у нас вийшов один на заміну, і зразу він забив гол, 2-2. І ми багато атак створювали, але щось нам не повезло і не могли забити гол. Ми більш краще грали, більш зібраніше. Атак дуже багато було, а в них, можна сказати, 3 атаки, 3 голи. І вони на останніх хвилинах там на добивання з углового забили 3. Я думаю, це наша помилка, бо не дограємо до кінця, можна так сказати. Вже сил ніби як не хватало, але нічого, з часу воно прийде і напрацюється все.